день. Правди! Свободи! Міліцію вітає, щоб вона була з народом! Нагадую судові, щоб він, суддя, не робив так, як робив Пілат у Святому Письмі. Боже, благословіння! Нагадую Януковичу, здумайся свій народ! Якщо він народний президент, він має бути за народ! Хлопці, вітаю вас, що вас освободили! Це народ України, це опозиція, це Бог нас керує! Всім Боже благословіння! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Славному українському народу! Слава! Міліція з народом! Амінь! Все, до нас вийшли тільки що з цього судилища два наших